і, в принципі, і такі потужні професійні колективи його співають. І ми заспівали, і навіть виставили в YouTube, і зняли відеокліп, відеоролік. І навіть нам написали з-за кордону дуже гарні відгуки, що в нас просто цей твір виходить фантастично. Ми попробуємо щось вам зараз показати. Так, як це є на слова, це є молодий, ну він ще не молодий, Якуб Нески, польський композитор, на слова Білошевського. Є такий відомий літературознавець в Польщі. Yeah.